Сьогодні у Новозаводському суді Чернігова відбулось чергове судове засідання у справі можливого рейдерського захоплення державного підприємства «Дослідне господарство Іванівка». Слідство висунуло звинувачення колишньому виконуючому обов'язки директора підприємства Миколі Половіку, який раніше поновився на посаді через суд у розтраті майна або незаконним заволодінні ним. Більше того, виявляється, навіть директором Половіка призначив один прилуцький правник, а не Національна академія аграрних наук, який підпорядковується Іванівське господарство. Нотаріус Шрайбер, да, і він в реєстрі змінив, внес запис до цього реєстру. Нотаріусам також можна, вони мають доступ до вказаного реєстру, і він внес запис про те, що замість директора Скварського він в реєстр вніс і зазначив директором Половіка Миколу Вікторовича. Якщо він діяв на підставі рішення суду, він не міг цього зробити, а сука я рішенням. Там чорним по білому зазначено, що Половіка поновлено виконуючим обов'язки. Але фактично нотаріус зробив в реєстрі його директором. Клопотання про накладання арешту на врожай подав дійсний директор Андрій Скварський, який вважає, що наразі на підприємстві збирають врожай незаконно. Його вивозить приватна фірма з Дніпра. За словами пана Андрія, поліція покриває рейдерів. При цьому прокуратура взагалі перевзулась у повітрі. Місяць тому вона сама клопотала про накладання на врожай арешту, а нині не бачить підстав для цього і на питання, чому Половіку досі не вручили підозру, відповісти не може. Суд, до речі, навіть не з'ясував, на якій підставі Половік знаходиться на державному підприємстві. Наказу про його поновлення не було, а прилуцький нотаріус, який поновив його реєстрацію, попутно чомусь назвавши директором, не має права на такі дії без наказу Національної академії аграрних наук. Тепер є підстави говорити також про те, що суд у багатомільйонній афері став на бік фігуранта. Суддя відмовилась накладати арешт. Незаконне вивезення врожаю, а його вартість сягає близько 152 мільйонів гривень, продовжуватиметься.